fair, because we care. Щирість та турбота про клієнта – невід'ємний складник наших послуг. Одним із наших інноваційних продуктів є розробка юридичної стратегії для IT-компаній. Адже важливо не просто підписувати договори, а й використовувати їх як цінність для вашого бізнесу у майбутньому. За 5 років практики у нашої команди з'явилися безліч історій – веселих та серйозних, а іноді важких та заплутаних. Якось ми займалися справою дрону, котрий потрапив у дерево, а згодом опинився на дні озера. А іншого разу ми допомагали штучному інтелекту обрати нову юрисдикцію. Блокування акаунтів в платіжних системах, додатки в апсторах, швидке відкриття рахунків та перемоги в IT-спорах. Все це – історії радості і посмішок. Іноді ж хороший і своєчасний юридичний консалтинг допомагає IT-компанії обрати оптимальний вектор розвитку своїх IT-продуктів з урахуванням обмежень і бенефітів різних правових режимів. Дуже часто ми забираємо молодих спеціалістів одразу з університету та поринаємо разом з ними в світ IT-права. А вони, в свою чергу, віддячують нам, додаючи свої нові ідеї та частинку свого унікального світогляду. Ми постійно проводимо безкоштовні вебінари, де ми ділимося експертизою з IT-підприємцями, а також іншими юристами. Кожен наш вебінар – це багато гумору, нові мемаси і інтерактивні діалоги з глядачами. Ми у Legal IT Group вважаємо своєю місією супроводження входу інноваційних технологій до нашого реального життя з його місцевими законами. Палаючі серця фаундерів таких проєктів заряджають нас навіть більше, ніж еспресо у офісі. А чи не час і вам зазирнути до юристів?